Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі «Акценти», і сьогодні ми зосередимось на соціальних послугах, їхньому розмаїтті та доступі для кожної категорії населення. Поруч зі мною Леонтіна Коренєва, заступниця начальниці Хортицького райуправління соцзахисту населення, начальниця відділу з організації соціально-побутового обслуговування, та Наталя Кваша, методистка міського терцентру соцобслуговування. Я вітаю вас, пані. Вітаю вас. А глядачам нагадую, що нам можна зателефонувати і поставити свої запитання гостям. Або ж пишіть нам у Фейсбук, Вайбер чи Телеграм. Ми чекаємо на ваші дзвінки та коментарі. Отже, пані, ще торік у січні було введено дію закон України про соціальні послуги. Він щось кардинально змінив? Були якісь кардинальні оновлення з цим так, законом? Так, це зовсім новий закон. Він зовсім змінив підхід до соціальних послуг. Тепер у нас основний акцент йде на профілактику потрапляння людей у соціальних ускладні життєві обставини. І він ввів декілька ґрунтовних таких ключових понять, які визначають взагалі діяльність цієї системи. Угу. Тобто зовсім змінив підхід, на попередження ситуації працюєте? Розподілені повноваження чітко тепер, відповідальність між державним, регіональним та на місцевому рівні. Також введені поняття базових послуг, їх у нас 17, то я буду вже потім казати. Введена чітка система структурування надання соціальної послуги, тобто введення випадку, тепер є таке поняття. Введено поняття кризового екстреного втручання, тобто надання послуг екстрено, кризово. Далі зараз в розробці і введено на законодавчому рівні поняття реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Ну, а в цілому, так простіше чи складніше працювати стало? Це по-іншому. Це по-іншому. І, як на мене, так ефективніше. Більш ефективніше, так. Зрозуміло. І, до речі, ще у документі, у цьому законі прописано чимало правил, за якими повинна надаватися соцдопомога. У міськуправлінні нам розповіли, як змінилася робота надавачів таких послуг. Давайте послухаємо і потім поговоримо детальніше в студії. У січні 2020 року було впроваджено в дію новий закон про соціальні послуги. Його, для чого він взагалі був створений? Він визначає основні засади надання соціальних послуг особам або сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тобто це деякі дії, професійні дії, які спрямовані чи на профілактику цих складних обставин, чи на їх подолання або на мінімізацію їх наслідків на особу, на її життя, на її образ життя і все таке інше. На сьогоднішній день у нас в місті працює дві таких комунальних установи, які надають соціальні послуги, саме комунальні. Це Запорізький міський територіальний центр соціального обслуговування і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це не нові установи, вони вже мають багаторічний досвід надання різних послуг, соціальних послуг мешканців нашого міста. Но сьогодні так, вони вимушені свою роботу трохи змінювати, підводити під ті документи, під ті нормативні документи, які на сьогодні виходять для реалізації цього закону. І повинні відповідати тим вимогам, які на сьогодні ставить закон для надавачів соціальних послуг. Хочу сказати, що цей процес, він не завершився виданням закону і підзаконних актів. От у кінці січня був підписаний президентом указ, який ще раз підкреслив, що є основним при наданні послуг, що послуги повинні бути якісні та безпечні. Сам указ так називається, про деякі заходи щодо забезпечення права громадян на якісні та безпечні соціальні послуги. І це ми чекаємо, сьогодні він відпрацьовується, і цей указ ставить певні завдання, перш за все, перед державними органами, які повинні доопрацювати існуючі нормативні документи, привести їх у відповідність уже у сьогодення, тому що кожного дня якісь вимоги міняються. І на сьогоднішній день, згідно закону, в нас можуть надавати послуги не тільки комунальні державні установи, але і недержавні. Але всі вони повинні працювати по одним правилам і надавати допомогу згідно державних стандартів, які затверджені, знов-таки, на державному рівні. Це основна умова, і вони повинні всі відповідати одним критеріям, які розроблені іменно для надавачів послуг.
Повертаємось до студії. Розкажіть, будь ласка, що зараз вважається соціальними послугами, які види є, хто може претендувати на такі послуги? Можна я відповідати? Будь ласка. Буду відповідати. Кожен з нас не застрахований від потрапляння у складні життєві обставини. Держава гарантує свою підтримку людям, усім, які потрапили у складні життєві обставини. В якому вигляді надається допомога? Державна допомога, якщо узагальнувати так дуже так укрупнювати це поняття, то державна допомога надається у вигляді виплат, у вигляді пільг і у вигляді соціальних послуг. Одні люди, це велика кількість, більша частина людей, які потрапили у складні життєві обставини, вони виходять з цих складних життєвих обставин самостійно, отримавши допомогу у вигляді виплати якоїсь від держави. А ще певна частина людей, вона не може подолати складні життєві обставини самостійно. І тоді надієвішим інструментом для допомоги цим людям є надання соціальних послуг. Що таке соціальні послуги? Соціальні послуги в тлумаченні нового закону – це дії, спрямовані на попередження складних життєвих обставин, подолання цих обставин, а також мінімізацію негативних наслідків для сім'ї, особи, яка опинилась в цих життєвих обставинах. Який супровід може бути, так? Там, дуже багато. Родин, наприклад. Це ціле розмаїття, це цілий комплекс соціальних послуг. Це законом передбачено 17 базових послуг. Тобто це може бути соціальний супровід, догляд вдома, це можуть бути послуги соціальної адаптації, консультування. Їх багато, вони різні. А є ж розмежування, які з послуг платні, які безплатні і для кого? Розкажіть про це, хто на що може претендувати? Так, одна з новел і нового закону нашого про соціальні послуги – це чітке визначення категорій осіб та випадків, які можуть, коли соціальні послуги можуть надаватися безкоштовно, безоплатно, з диференційованою оплатою або платно. Законом чітко визначені категорії людей, які отримують всі соціальні послуги, незалежно від доходу, безоплатно. Є законом визначені соціальні послуги, які всі йдуть за рахунок держави, безоплатно. Це приклади наведіть. Ну, наприклад, категорії, які отримують соціальні послуги безоплатно. Це діти з інвалідністю. Особи з інвалідністю першої групи, люди, які постраждали від торгівлі людьми та отримують відповідні соціальні виплати. Це люди, які це діти-сироти, сім'ї позбавлені батьківського, діти позбавлені батьківського піклування, сім'ї опікунів, піклувальників, дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї. Ну, тощо. Щодо категорії, які щодо соціальних послуг, які отримують люди безплатно. Це консультування, інформування, це надання притулку, переклад жестовою мовою. Тобто це дуже обмежена частина соціальних послуг, але вона дуже затребувана. І вона, а також безкоштовно надаються соціальні послуги екстрено і кризово. От, до речі, про екстрено. До складних життєвих обставин, якщо людина потрапила, це вважається якимось екстреним? І чи вважається, наприклад, те, що дитина з інвалідністю, складними життєвими обставинами, можливо, ви відповісте, пані Наталі? Ну, це така ситуація в родині, якщо виховує, ну, виховується дитина з інвалідністю. Ми її розглядаємо не як складні життєві обставини, а як ситуація в родині, в сім'ї. Uh-huh. Тобто дитина потребує послуг. Дитина потребує послуг для того, щоб навчитись, ну, опанувати якісь соціальні навички, навчитись поводити себе у суспільстві і отримати таку кваліфіковану корекційну допомогу від фахівців відділень. Ця допомога до якої категорії належить? До безплатної, що держава фінансується, чи якось вона диференційна? Ну, так, дякую за питання. В кожному районі міста працюють відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Всього їх 7. Щороку проходять реабілітацію більш ніж 400 дітей, всі послуги на безоплатній основі. Тобто ми фінансуємо з бюджету міста.
І це дозволяє кожній родині отримати якісні кваліфіковану допомогу і на безоплатній основі. Я ще раз підкреслю, що кожна родина може звернутися і отримати допомогу для своєї дитини. От, до речі, ми поговоримо ще більше пізніше про ці послуги, а от цікаво ще, куди звертатися, от потрібно, що робити, якщо ти хочеш, або потрапив до складних життєвих обставин, то й потрібна допомога. Якщо людина потрапила до складних життєвих обставин, по-перше, треба звернутися до районного управління соціального захисту населення за місцем проживання, перебування, щоб отримувати комплексну консультацію щодо того своїх прав, на що людина має право, тому що це ж не тільки соціальні послуги, а ще інші види державної допомоги. По-друге, якщо людина безпосередньо вже звертається за соціальними послугами, теж треба звертатися до управління соціального захисту населення за місцем проживання і перебування. Крім того, якщо людина звернеться до надавача соціальної послуги, надавач соціальної послуги надає допомогу в поданні заяви, знову ж, до нас, до управління соціального захисту населення. Надавач – це може бути інша зовсім структура. Надавач – це та структура, яка надає соціальну послугу. Угу. Тобто в нашому випадку це або Запорізький міський територіальний центр його відділення, або Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Щодо того, якщо у людини виникли якісь обставини, коли вона об'єктивно не може звернутися безпосередньо до управління заявою та пакетом документів, їй в цьому надає допомогу фахівець соціальної роботи. Тобто все вирішується. Крім того, звернутися до управління за консультацією або особисто, чи щось вирішити, це ж зовсім не проблема, тому що всі контакти, адреси управлінь розміщені на сайті Запорізької міської ради, на сайтах управління, в кожного управління є свій сайт у нас, і на сторінках управлінь у соціальній мережі Facebook. Ну, як ви вже зазначили раніше, у Запоріжжі діти з інвалідністю мають змогу отримувати реабілітаційні послуги. І в кожному районі міста для них працюють 7 відділень комплексної реабілітації. Журналісти «Акцентів» вже побували на заняттях у Хортицькому районі. Давайте подивимось, і потім ви розкажете про це більше. Так, ще разочок, давай, перешкоди. Ще разочок у нас вам перешкода. 9-річний Ваня займається у відділенні комплексної реабілітації Хортицького району 2 рази на тиждень. Тут, кажуть, хлопчик має опорно-рухові проблеми. Тому для нього розробили індивідуальну програму. І вона вже дала свої результати. У нього є багато вже досягнень. Він ходить самостійно. Це було дуже складно, і на даному етапі він це вже подолав. Рухається він самостійно, багато вміє самостійно виконувати дії в просторі з нижніми кінцівками, з верхніми кінцівками, різноманітні завдання на ускладнення. Тому він у нас не один такий, їх таких багато у нас. І вони доповнюють тим, що цей комплекс цих занять, вони формують дитину взагалі, розвиток фізичний. Євгенія Готалевич додає, реабілітацію відділені проходять діти від 2 до 18 років. До кожного має власний підхід. Кому потрібно упор давати тільки на фізичний розвиток, кому давати упор і не тільки на фізичний розвиток, але ще й на просторову орієнтацію, сенсорну інтеграцію. Тому заняття йдуть різнопланові. З додатком ЛФК, і механотерапії, і балансуючих дошок, які нам дають баланс дитини, розуміння його тіла в просторі. Вже 3 роки відвідує відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю і 6-річна Дарина. Мати дівчинки зазначає, до того, як прийти до центру, рік донька займалась із соціальним вихователем вдома. До нас ходили додому з цього центру, і ми вже тут як от сторожили. У нас дуже весома така допомога, і дитині краще, і, так сказати, перші свої речення і свої слова вона сказала тут. Вона у нас така тут любить займатися. Це для неї як другий дім. Так що такі центри дуже-дуже потрібні і приносять дуже велику користь. Бо батьки б самостійно не змогли б ми надати стільки допомоги дитині кваліфікованої. А тут все разом, все чітко програма, чітко контролюють програму. Якщо потрібно, міняють її. Ну, тобто дуже гарно. В
Фахівці зазначають, у відділенні діти можуть отримати послуги. Це психолого-педагогічної, соціально-побутової та фізичної реабілітації, як за індивідуальним графіком, так і в групах. Для мене важливо, щоб діти навчилися комунікувати і були щирими, відкритими до цього світу. І основний акцент – це те, щоб діти в нас навчилися жити в цьому світі. Кожна дитинка вже має певні обмеження, коли сюди потрапляє, але ці обмеження не мають бути тотальними для цієї дитини в подальшому житті. І ми завжди ставимо свої пріоритети на тому, щоб дитина була до життя цілком здатна, да? Цілком спроможна. І спроможна піти в садик, спроможна піти з дітьми на якийсь майданчик. Спеціалісти нагадують, нині у місті організована робота 7 відділень комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Протягом минулого року їх відвідали понад 400 юних запоріжців. Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Пані Наталю, як давно працюють такі відділення у Запоріжжі? І, можливо, про якусь результативність вже можна говорити? Відділення працюють з 1995 року. Щодо результативності, я хочу сказати, що останні десь так років 5 у нас рушають значні зміни, якими учасниками, якими є кожен колектив відділення. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що вимога до фахівців, які працюють з дітьми, звичайно, в сучасному світі з'являється багато інформації для фахівців, щоб надавати якісні послуги. І вимоги такі, що фахівці постійно у нас навчаються, постійно повинні навчатись так, щоб змінюватися відповідно часу, відповідно тих нюансів, які сьогодні все більш доступні. Навчаються завдяки участі в проєктах. У нас ми приймали участь у конкурсі соціальних ініціатив «Медсимісто». У нас є чудові зали сенсомоторної інтеграції, нейрокорекції. Фахівці завдяки фінансуванню з бюджету міста пройшли навчання в Києві дуже задоволені, і ми бачимо такі, знаєте, значні результати, тобто ця допомога надається в кожному районі, тобто дитина, яка відвідує будь-яке відділення в будь-якому районі, може отримати такі якісні послуги. А скільки дітей, ви, здається, говорили, скільки дітей займається в цих центрах? Більш ніж 400 дітей щороку. Зараз більше 300 дітей. Місця. Вистачає, місця вистачає. Так. Ми приймаємо, надаємо допомогу всім дітям, які звертаються. У нас є така система, коли дитина до нас приходить за отриманням послуг після того, як отримає направлення. Так, вона приходить, ми фахівці проводять діагностику, складають індивідуальний план реабілітації і проводяться різноманітні заходи. Що я маю на увазі? Я маю на увазі індивідуальні заняття, я маю на увазі те, що у нас можливо отримати послуги не тільки індивідуально, у нас є групи. У нас є групи ранньої соціальної реабілітації, мета яких це така, знаєте, інтенсивна підготовка дітей до інтеграції в загальноосвітній заклад з інклюзивною формою навчання. Також у нас є групи з надання соціальної послуги денного догляду. Там діти у нас теж проходять, отримують послуги. Також вони мають змогу отримати реабілітаційні послуги. Я хочу зазначити, що у нас працює цілодобова група. Якщо батьки потребують такого більш тривалого піклування для дитини, вони можуть звернутись. Я ще раз підкреслю, що всі послуги на безоплатній основі. Тобто дитина перебуває, отримує послуги і батьки. А як отримати направлення? Чи взагалі знають всі про те, що у нас функціонують такі відділення? Як ви повідомляєте батькам? От приходять до центру соцзахисту, ви якось ставите? Обов'язково. Розкажіть, як це відбувається? Обов'язково. Людина, коли приходить до управління соціального захисту населення, вона отримує ґрунтовну комплексну консультацію. Ми дивимося, в залежності від того, з чим приходить людина, яка категорія, яка проблема, і ми намагаємося їй допомогти по всіх питаннях, що належать до нашої компетенції. В тому числі ми розказуємо батькам діток з інвалідністю про те, що в них є можливість звернутися до нас до управління за направленням до реабілітаційного центру.
реабілітаційні заходи дітям з інвалідністю, вони надаються лише в цих центрах за кошти місцевого бюджету? Чи можна деінде отримати якось соціальну послугу? Державою передбачено дві програми щодо реабілітації дітей з інвалідністю. В чому відмінність реабілітації у центрах? Це за кошти місцевого бюджету. Там не тільки дітки з інвалідністю проходять реабілітацію, а також дітки, які мають ризик встановлення інвалідності віком до 3 років. Оце відмінність. Кошти там тільки місцевого бюджету і установи реабілітаційні – це державна та комунальна власність. Друга програма реабілітації – це за кошти державного бюджету за програмою «Гроші ходять за людиною». За принципом «Гроші ходять за людиною». Це бюджетна програма реабілітація дітей з інвалідністю. Там вже зовсім інший принцип. Пані, у нас зараз з нами на зв'язку Наталя Сиворакша, начальниця міської служби у справах дітей. Ми поговоримо про можливості, які є у Запоріжжі для тих, хто потрапив у складні життєві обставини. Пані Наталя, я вітаю вас в акцентах. Доброго вечора. Пані Наталю, в Запоріжжі ми знаємо, що функціонує центр «Затишна домівка». Розкажіть, будь ласка, про нього, для кого він створювався. І я знаю, що зараз його можливості трішки розширились, і він надає допомогу ще й додатковим категоріям. Розкажіть, будь ласка, про це. На сьогодні ми створювали даний центр саме для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це наші мами з дітьми і особи з числа дітей-сиріт. Протягом 2 років, які працює цей центр, ми зрозуміли, що даними послугами необхідно скористатися ще дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування від 16 років, тому що була знята опіка, дитина залишалася в навчальному закладі, але в закладі не було гуртожитку. Ну і наші сім'ї з дітьми – це мами, які постраждали від психологічного, фізичного насилля з боку своїх чоловіків, з боку батьків. І, звичайно, наші діти ставали теж жертвами саме домашнього насильства. Для збереження біологічної родини і жінки, яка залишилась без житла, без засобів існування, звичайно, ми допомагали саме в затишній домівці. Це і підтримане проживання, це харчування і ті послуги, які були необхідні. Було відновлення документів, була допомога юридична в оформленні розлучення, пільг, які необхідно сьогодні нашим дітям через управління соціального захисту населення. Тобто усе те, що необхідно для того, щоб жінка, покинувши нашу затишну домівку, могла перейти до звичайного соціального побуту. На сьогодні, звичайно, до нас були звернення саме жінок, яких немає дітей, жінки, які є дійсно постраждалими від домашнього насильства. На сьогодні, на жаль, в місті Запоріжжя немає окремого притулку. Зараз міська влада над цим питанням працює, але ми зрозуміли, що є така можливість на сьогодні розташувати саме таких жінок, яким негайно потрібне екстрене втручання в дану ситуацію. То на сьогодні ми співпрацюємо з нашими органами поліції, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відпрацювали механізм, як, по-перше, підтвердити факт насильства, яке сталося, і чи дійсно жінка потребує саме допомоги, а це підтримане проживання нашої затишної домівки. Ми з гостями в студії тут говорили про реабілітацію дітей з інвалідністю, про послуги, що їм надаються. А як держава опікується дітьми, якраз позбавленим батьківської опіки, сиротами або з неблагополучних родин? Які послуги їм надаються? І ще дуже цікавить проблема якраз таки житла, бо ви зазначили також про те, що немає гуртожитків. От після 16 років, крім затишної домівки, йти буває так часто, що їм нікуди. Ну, за 2 роки, які діти в нас потрапили до затишної домівки, це було 26 дітей. Це саме діти, які тимчасово перебували в нашій домівці. Після цього на плечах служби у справах дітей, звичайно, співпрацювали з департаментом житлово-комунального господарства. Це діти, які перебували на обліку, тобто на пільговій черзі поліпшення житлових умов. Тому ми вирішували питання щодо надання або гуртожитку, або місця в комунальній квартирі,
або це була субвенція, виділена саме з державного бюджету для придбання житла. Тобто дитина, яка перебувала там, пішла не на вулицю, а пішла саме до вже своїх житлових умов. То це питання вирішується, це вже відповідальність служби у справах дітей. Наша задача – відпрацювати від того моменту, як дитина набуває статусу дитини-сироти, після того ми, по-перше, закріплюємо житло, якщо воно є, або право користування, або право власності, зберігаємо це житло до 18 років, і в 16 років, якщо в нього не було жодних якихось своїх надбань від батьків, то обов'язково робиться клопотання на комісію з питань житлових питань до районної адміністрації, де приймається рішення щодо постановки на квартирний облік. Ага. На сьогодні всі діти перебувають в черзі, які дійсно потребують цього питання, і вже за рахунок державного бюджету протягом 2018 року у нас в 19-му році 30 дітей були забезпечені житлом, 18-й рік – це 10 дітей. Тобто працюємо над цим питанням. На сьогодні вже точно є в департаменті житлово-комунального господарства в програмі саме строчка для забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з місцевого бюджету. На сьогодні вишукуються кошти для того, щоб із нашого бюджету ми могли надавати дане житло. Ну, будемо сподіватися, що якомога більше дітей-сиріт отримають все ж таки житло довгоочікуване. Я вам дуже дякую, що ви приєдналися до акцентів. Це була Наталя Саваракша, начальниця міської служби у справах дітей. Ми повертаємось до розмови в студії. Цікаво, про карантин ми з вами не поговорили, як працювали в карантин, і цікаво, чи реабілітація дітей з інвалідністю тривала в карантин? Звичайно, минулий рік таки був складний не тільки для всіх, так? Для відділення тривалий час не працювали, не надавали послуги. Але фахівці підтримували батьків. Фахівці не працювали, але залишились підтримувати батьків. Було створено групи різноманітні, були там якісь завдання, спілкування, консультування, допомога. Ми підтримували, і таким чином батьки відчували, що вони поряд з нами, і ми намагались створити всі умови для того, щоб вони могли якось працювати зі своєю дитиною. Тому що це для батьків дуже складно, вони кажуть, що їм дуже це, по-перше, треба все себе мотивувати, щоб це робити. Наступне, вони кажуть, що про те, що вони не фахівці, дуже складно це надати дитині саме так, як потрібно. Ось, і тому з вересня, тобто, корективи все з вересня ми почали були. Працювати в повному режимі, але за цей час ми опанували таку форму роботи, як дистанційна. Ну, можна сказати, що з початком карантину робота соцпрацівників прийшла в посилений режим, адже чимало людей, які перебували на самоізоляції, потребували допомоги. Ми маємо про це коментар, тож увага на екран, і потім повернемось до розмови. Період карантинних обмежень, дуже велике навантаження полягло на соціальних робітників відділення соціальної допомоги вдома, тому що це найвразливіша категорія населення, люди, які залишились вдома, повинні були залишатись на ізоляції, не виходити, і соціальні робітники повинні були забезпечувати їх всім необхідним, здійснювати покупку продуктів харчування, ліків, здійснювати взаємодію з іншими фахівцями, з іншими установами та закладами. Також у нас була впроваджена робота телефону гарячої лінії, на яку могли звернутися всі, хто бажав допомогти або отримати консультацію щодо переліку соціальних послуг та порядком отримання цих соціальних послуг. Також у відділеннях денного перебування ми повинні були їх закрити на карантин, тобто припинити тимчасово відвідування громадян цих відділень, але там туди ходили люди, які звикли до активного способу життя, і для них ізоляція була дуже негативно вплинула, вони потребували спілкування, тому нами було впроваджено роботу в онлайн-режимі. Всі заходи, які вони отримували, відвідуючи ці відділення, вони отримували в онлайн-режимі, тобто підключалися до Zoom, Skype, Viber, у кого що було. Це для них дуже було важливо, тому що
карантин на них дуже негативно вплинув. Також у нас було організовано завдяки меценатам, коштам місцевого бюджету, було організовано продуктові набори. І всі отримувачі соціальної послуги догляду вдома, діти з інвалідністю, період карантину отримали більше 14 тисяч продуктових наборів. Паралельно з цим було організовано спільно з патрульною поліцією допомога в закупівлі ліків або продуктів харчування мешканцям міста, які повинні були залишатись на ізоляції для дотримання карантинних заходів. Люди зверталися на телефон гарячої лінії, ми спільно з поліцією передавали їм контакти цих людей, і вони відвідували і здійснювали закупку цих товарів. За період існування гарячої лінії було більше тисячі таких звернень. Повертаємось до студії. Отже, як бачимо, на розмаїтті послуг також позначився карантин. А, до речі, чи вважається складними життєвими обставинами захворювання на коронавірус? Можливо, зверталися до вас люди з послугою, ну, з проханням надати якісь матеріальні послуги з цього приводу? Складними життєвими обставинами в тлумаченні закону є обставини, які негативно впливають на життя, на стан здоров'я, на розвиток людини або на функціонування сім'ї, і які ці всі сім'ї, особи не можуть самостійно подолати. Чинник і хвороба є одним з чинників, але яка хвороба? Невилікована хвороба або хвороба, яка потребує тривалого лікування. Вартісного лікування не вважає. Але це те, що стосується складних життєвих обставин. Безперечно, хвороба важка, тяжка. Ми всі знаємо, що це пандемія, це жах просто для людей. Але це не є поняттям щодо складних життєвих обставин в тлумаченні закону про соціальні послуги. Ми надавали, це кризова ситуація у людини. Людина, яка потрапила в кризову ситуацію і потребує допомоги. Так, управління надавало і надає допомогу матеріальну, одноразову матеріальну допомогу в рамках міської комплексної програми соціального захисту населення на лікування особам, які перехворіли на коронавірус, перебували на лікуванні у стаціонарних установах. Це таке є. Ну, ми з вами, ви вже, пані Наталі, проговорили, що довелось там дистанційно десь працювати. Все ж таки, чимало сфер перейшли на онлайн-формати. Як з цим у сфері соціальних послуг? Чи вдалося, чи щось можна зробити, а що не можна онлайн робити? Ну, якщо ми кажемо сьогодні про дітей, ну, одним, так, з питання. Залишилась на сьогодні у нас дистанційна форма надання послуг, але вона все більше консультативна для батьків, що, зокрема для дітей, які є патронажна група. Тобто я ще не говорила, у відділеннях є така послуга, дітки, які мають важку форму інвалідності, отримують послуги на дому за місцем проживання. Також щонеділі їх спецавтотранспортом територіального центру підвозять до відділень, де вони отримують послуги інших фахівців. Це соціалізація і адаптація. І батьки отримують послугу консультативну, може, будь-якого фахівця отримати дистанційно. Цю послугу ми розвиваємо, і в цьому році це ми... поштовхом своєрідним, так, карантин став до цього, так? Так. Є великі, були великі труднощі не тільки у нас, але взагалі в країні, тому що працювати дистанційно саме з дітьми, які мають ментальні порушення, не було ніяких рекомендацій. Зараз територіальний центр зробив такі рекомендації з фахівцями для фахівців і для батьків. Тобто ми своїх фахівців, я провела навчання, а фахівці у нас вже навчені. Ми розвиваємо цю послугу. У 2021 році ми її для себе вирішили поставити як пріоритет. Пані, я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую. Розповіли дуже багато цінної, важливої інформації. А я нагадую, що Леонтіна Коронєва, заступниця начальниці Хортицького райуправління соцзахисту населення, начальниця відділу з організації соціально-побутового обслуговування, та Наталя Кваша, методистка міського терцентру соцобслуговування, були гостями «Акцентів». Ефір продовжить прогноз погоди і новини на часі. А о 18:30 дивіться черговий по місту зі спеціальним гостем, заступником міського голови Віктором Гординським. А я з вами прощаюсь до завтра, бажаю приємного вечора і хай щастить!